От, тому я рада бути останньою. Я, певно, почну. Я готувала свою лекцію англійською, але, я так зрозуміла, тут більшість людей все ж таки з України, тому в мене слайди будуть англійською, а презентувати я буду українською. Зараз я включу демонстрацію. Так. Так, ну що, всім все видно? Чутно? Скажіть, будь ласка, мені далі. Видно презентацію? Так, не чую я відповіді. Ми бачимо презентацію. Працює. Чи це тема сьогоднішньої лекції? Мене звати Алестина Козачок. Я останні 4 роки працюю в організації «Відкриті квитки України» і дійсно координую проєкт, який називається UA Plant-Based. Ви вчора, певно, слухали мою колегу Олену, вона вам вже розповідала про нашу організацію, але для тих, хто вчора не був, я швидесенько пройдуся по тому взагалі, хто ми, що ми робимо. «Відкриті квитки України» – це організація, яка займається зоозахистом саме фермерських тварин, тобто тих тварин, які вирощуються для продуктів харчування або інших товарів, таких як одяг, скажімо. І ми входимо в альянс 6 інших організацій з 6 інших країн, які називаються Anima International. В ньому наразі є Україна, Польща, Норвегія, Данія, Великобританія та Франція. І всі ці організації, вони займаються, власне, фермерськими тваринами та розвитком ринку рослинних альтернатив та популяризацією рослинного харчування. І знову ж таки, Олена вчора вам розповідала про те, на яких принципах заснована наша робота. Ми намагаємося дотримуватися принципів ефективного альтруїзму. Якщо не знаєте, що це таке, то дуже раджу повернутися до цієї лекції, подивитися, тому що це дуже цікаво. От, але ми отримували за свою ефективну роботу винагороди від Animal Charity Evaluators. Це незалежна організація, яка намагається зрозуміти, яким організаціям в зоозахисті краще давати гроші, щоб вони були витрачені більш ефективно, ну, власне, в рамках саме захисту фермерських тварин. І останні 2 роки вже, насправді, ця компанія існує і раніше, але от в такому оновленому вигляді, з таким логотипом, з такою назвою, у нас є компанія, яка називається UA Plant-Based, і її метою є розвиток ринку рослинних альтернатив м'яса, молока, яєць та інших продуктів тваринного походження. Ми займаємося кооперацією з різними виробниками, з різними ресторанами та магазинами. Ми можемо проводити консультації для тих, хто зацікавлений в тому, щоб вводити подібні продукти в своє, скажімо, меню чи в асортимент свого магазину. Ми пишемо багато публікацій, робимо багато досліджень. І намагаємося поширювати також рослинне харчування. У нас на це є окрема компанія, яка називається Plant-Based Challenge. Це такий компанія, на яку можна підписатися і отримувати протягом 10 днів інформацію про те, як правильно збалансувати свій раціон, якщо ви хочете зробити його більш рослинним. Тут кілька прикладів того, що ми робили. Публікації про різні гайдбуки, про те, що таке взагалі рослинні альтернативи, про те, як українці ставляться до подібних альтернатив. Декілька прикладів медіа статей. Я не буду на цьому довго зупинятися, тому що це такий огляд нашої просто компанії. Загалом, якщо буде цікаво, заходьте на наш сайт та дивіться, там все про нашу роботу є. Але, звісно, як і з усіма, я думаю, в усій Україні, війна дуже змінила те, що ми могли робити протягом певного часу. Звісно, зараз трошки легше, ми вже починаємо планувати там в більш-менш нормальному режимі роботу на найближчий там рік, але перші декілька місяців наша робота взагалі припинилася, тому що з бізнесами справа, звісно, йшла не дуже добре, і не було просто простору для кооперації, тому ми перейшли тимчасово на 3 основні напрямки діяльності. Ми почали робити багато донації в різні громадські організації та бізнеси, які допомагали цивільним та військовим, зокрема, і годувати. Писали статті про ці бізнеси та організації, щоб якось більше людей про них дізнавалося. І ми почали роботу над введенням рослинного харчування до армії, про що, власне, сьогодні я і розкажу. Це такий невеличкий план того, що буде в цій лекції. Я розкажу просто про саму проблему, взагалі, чому це важливо і чому ця робота зараз
чому ми її продовжуємо робити, які організації вже щось роблять, щоб допомагати військовим, які не їдять м'яса, і які є потенційні взагалі варіанти вирішення цієї проблеми. Зокрема, поділюся досвідом нашої роботи над петицією відповідно. Основна, власне, ну не зовсім проблема, але ситуація полягає в тому, що згідно з нашим останнім дослідженням, одна там кожна п'ята людина в Україні або взагалі на якісь продуктів тваринного походження, або активно намагається мінімізувати їхнє споживання. Це насправді такий унікальний слайд, тому що ми зробили це дослідження буквально от щойно, і ми його навіть ще не публікували. Там, звісно, багато іншої інформації, але це така загальна картинка. От, і очевидно, причин на це є дуже багато. Тут вказані найбільш популярні, певні причини, чому люди обирають там не споживати ці продукти або зменшувати їхнє споживання. По-перше, це етично. Це стосується переважно тих, хто взагалі їх не споживає, тому що багато людей не хочуть брати участь в такій досить жорстокій сфері промислового тваринництва. Олена теж вчора згадувала про цю проблему, тому я не буду зупинятися. Зараз також дуже актуальною стає проблема екологічного впливу тваринництва на навколишнє середовище. Ми знаємо, що він є величезним, ця сфера є величезним забрудником, величезним джерелом парникових газів, і тому багато людей хочуть зробити свою дієту більш екологічною, більш сталою, відповідно, більш засновано на рослинних продуктах. Ну і ситуація в Україні, очевидно, така, що у нас багато людей, які дотримуються посту. Піст у нас насправді може тривати там близько 200 днів на рік. Звісно, не всі дотримуються всіх пісних днів, але це досить така значна частка року, значна частка людей. І знову ж таки, я питання здоров'я. Є люди, які хочуть зробити харчування більш корисним, є, які не можуть споживати продукти тваринного походження. І відповідно, ну це досить такі серйозні причини, чому багато людей обирають саме таке харчування. І якщо така ситуація є в суспільстві загалом, то звісно в армії вона не буде дуже сильно відрізнятися. Звісно, є похибка, але в армії також є чимало людей, які також не споживають м'яса, принаймні, та й також інших продуктів тваринного походження. Наразі в армії в нашій є щонайменше 700 тисяч військових, і з них, якщо екстраполювати наші дані, тисячі точно або дотримуються веганства, або вегетаріанства, або іншої форми рослинного харчування. При цьому більшість, не більшість, а всі фактично тактичні набори їжі, вони базуються на м'ясі. Зазвичай сухі пайки, вони складаються або з каш з м'ясом, або з м'яса з кашами, або з супами з м'ясом. Ну, тобто там не дуже багато вибору, і всі продукти дуже схожі, і всі засновані на одних з тих самих інгредієнтах. І до сьогоднішнього дня ініціативи, яка б трошки змінила цю ситуацію, була більше рослинних продуктів, не було. Востаннє ці сухпайки були покращені у 2014 році, але тоді покращеним вважалося додавання ще м'яса, тому для людей, які його не вживають, звісно, ситуація краще не стала. І ось тут дві цитати від наших військових, які, власне, дотримуються вегетаріанства. Петро Павлов написав, що для вегетаріанця в сухих пайках наразі є лише чотири галетні печива та кава. І Павло Вишебаба, якого ви, певно, деякі з вас мають знати, це дуже відомий наш військовий. Він поділився досвідом, що його друзі, які вегани та вегетаріанці, намагалися якось не втрачати свої моральні принципи, дотримуватися цього харчування, але, звісно, не доотримували те, що їм потрібно було з точки зору харчування. І він втратив аж 7 кілограмів ваги лише за перший місяць перебування на фронті. І ця проблема, звісно, не відразу стала очевидною, але як щойно стало очевидно, що люди такі є серед військових, з'явилися організації та бізнеси, які вирішили допомагати. І вони продовжують допомагати з першого, ледве не там, з перших днів початку повномасштабного вторгнення. З'явилася Львівська веганська кухня. Це громадська організація у Львові, яка щодня годує цивільних і переселенців рослинними обідами. Вони також відправляють посилки з рослинними продуктами на фронт. Ми збираємо для них заявки, і вони, ну, власне, у них є своя анкета, і ми збираємо заявки від військових, і вони щотижня відправляють посилки з такими продуктами. Те саме робить організація «Кожна тварина». Вони також по містах годують цивільних, але
передовсім займаються ось заявками від військових, які не вживають м'яса та інших тваринних продуктів. Є, звісно, також багато інших виробників, які займаються подібним або донатять свою продукцію ось цим двом організаціям. Серед них ось виробники тушонки, які ще дизайн придумали свій і відправляють просто тисячі цих пакувань. Ну, тобто, це як мінімум показує, що потреба в цьому є, і є, звісно, організації, які цим займаються. Але ну, можете глянути, як виглядають ці посилки. Кожен з них може приготувати там від 1 до 10 людей декілька днів. Вони можуть просто якось допомагати зробити харчування більш різноманітним. Тут ось приклади продуктів, які зазвичай є в цих посилках, це якісь сушені страви готові, супи або якісь плови, це можуть бути якісь соєві сосиски, паштети і подібне, фруктові снеки, усілякі і, звісно, бобові. Але всі ці продукти мають проблемки, і передовсім це їхнє пакування, яке буде дуже важким для військових або дуже незручним. Вони зазвичай не мають достатньо білка, жирів та навіть калорій. Це досить таки вуглеводні продукти часто, або ж вони потребують спеціального зберігання та приготування, що не завжди доступне на фронті, та особливо, якщо там мова йде про прям сухий пайок, який потрібно взяти ледве не на нуль. От тому відповідно спеціалізована їжа на рослинній основі, вона абсолютно необхідна. І це зрозумів дуже швидко один з військових, власне, Петро Павлов, якого я вже згадувала трошки раніше. І він 27 червня створив петицію на сайті президента про введення вегетаріанських і веганських сухопаків для Збройних сил України. Він просив президента розглянути можливість на офіційному рівні зробити такі сухопаки та ввести їх для тих, хто не може споживати продукти тваринного походження. Ця петиція, ну, як і кожна петиція для тих, хто не з України і не знає, на сайті президента протягом 3 місяців має зібрати 25 тисяч голосів для того, щоб бути розглянутою. І, власне, коли вона з'явилася, її почали поширювати в різних вегетаріанських пабліках. От, і військові почали її трохи підтримувати. Я сама, чесно кажучи, була трошки скептично налаштована. Мені здавалося, що підтримки вона достатньо не отримає. Але якось так все пішло, що вона досить швиденько почала набирати голоси, зокрема, Павло Шибаба її дуже поширював багато, і завдяки йому, власне, теж набралася велика кількість, тому що він така публічна особа, яку дуже поважають. І у нас в організації з'явилася якось так органічно команда волонтерська, яка почала активно займатися популяризацією цієї петиції. І протягом 2, там майже 3 місяців ми дуже активно працювали. Наші хлопці та дівчата робили дослідження того, як взагалі можна адаптувати, як можна створити подібні пайки в Україні, які є вже пайки в різних інших арміях світу. Ми писали статті про це для медіаресурсів, робили різний візуальний контент. Ось тут приклад того, як ми намагалися там показати просто приклад того, що можна зробити. Звісно, він не ідеальний, тому що тут як мінімум є скляні банки, але це таки приклад того, які продукти можна адаптовувати, щоб створювати більш-менш адекватні рослинні пайки. Ми зібрали відеозвернення від військових, власне, і створили відео про те, чому їм це необхідно. І майже щодня намагалися контактувати з різними там блогерами і відомими особистостями, пояснювати, чому це важливо, чому вони можуть, якщо хочуть, нам допомогти. І там наприкінці вже поширювали флаєри, постери і подібне. І, власне, якось так завдяки, звісно, не тільки нашій роботі, дуже багато людей допомагало, але петиція все ж таки набрала багато уваги. Тут також є декілька прикладів, там статей, які виходили, зірок, які підтримували цю петицію. І за тиждень, здається, до кінця розгляду вона все ж таки набрала 25 тисяч голосів, що там під кінець всі вже там сиділи методично оновлювали сторінку і чекали, але зрештою це таки сталося. І зараз ми очікуємо на розгляд президента і на його відповідь, що, звісно, перемога. Але протягом всієї цієї роботи і зараз теж чимало людей задавали нам питання, наскільки це взагалі зараз важливо, чи є це на часі, чи не треба почекати, поки закінчиться війна, а потім вже займатися цим, тому що, ну, альо, якби зараз багато інших проблем, а це не дуже нагальна проблема. І
я б хотіла відразу дати відповідь на це і пояснити, чому це зараз важливо. Перше, оце питання, наскільки це на часі, воно базується, воно якби актуальне, воно має сенс, але воно базується трошки на хибній думці. Чимало людей, які це кажуть, вони вважають, що, ну, звісно, військовий на завданні має єдину ціль – це вижити, і неважливо, що йому їсти, головне, щоб повернутися живим. Це так, звісно, але це трошки створює такий образ, що військовий на завданні має страждати усіма способами, якими тільки можна, тому що це війна. Але насправді військові на завданні – це наші захисники. Вони захищають нашу країну, вони захищають кожну та кожного з нас. І, відповідно, нам важливо, щоб, якщо вони вже там, вони мали якісь комфортні більш-менш умови всюди, де ми можемо ці умови для них створити. Тому ми вважаємо, що це все ж таки дуже важливо. Якщо людина на фронті, вона заслуговує на те, щоб принаймні в тих сферах, які можуть бути покращені, вона могла відчувати себе комфортніше. Ми хочемо підтримувати всіх наших бійців і бійчинь, які дотримуються різних видів харчування. Зокрема, ви знаєте, що в нас є окремий легіон людей, які приходять з інших країн, військових, які до нас приїжджають. І серед них, звісно, там в Америці і в Великобританії значно більше людей, які дотримуються рослинного харчування. І тому мати якісь офіційні та сухі пайки для таких людей, це буде великим плюсом не тільки для наших бійців, а й для тих, які до нас приїжджають. І, звісно, вони заслуговують на адекватне харчування, тому що рослинне харчування, як не крути, воно може бути менш поживним, якщо його спланувати, а наразі воно взагалі не сплановане, і тому це потребує нашої допомоги. Також ми часто чули від людей, які вважають, що це не актуально, що це просто якесь таке, ну, вони не співпадають, да, ці ідеали, веганство, коли люди не хочуть вбивати тварин, умовно, і війна, де вони вбивають людей. Але насправді це тут немає жодної непослідовності, тому що це все ж таки наші захисники, вони захищають, а не атакують. І якщо вони на завданнях хочуть дотримуватися своїх моральних цінностей, вони мають на це право. І військові, які вимушені були відмовлятися від цих моральних принципів, часто пишуть, що їм досить складно психологічно. І знову ж таки, це питання того, щоб створювати для них психологічні умови, якомога більш комфортні для того, щоб бути ефективним, да, в своїй роботі фактично зараз. І нарешті дві такі останні причини додаткові. Це, звісно, що війна сама по собі надзвичайно неекологічна, скажімо. Це якесь безпрецедентне забруднення навколишнього середовища усім, чим тільки можна. І якщо є можливість зробити, принаймні, якесь там мізерне рішення, яке буде більш екологічним, це теж буде класно. Звісно, це взагалі так, мізерні числа, але зробити харчування більш екологічним буде плюсом. І нарешті немає, да, якоїсь наразі, на жаль, якоїсь дати, коли війна закінчиться. Це вона триває, і вона триватиме найближчим часом, тому чекати, коли вона закінчиться, щоб щось покращувати, це не найбільш оптимальний варіант. І якщо вона вже триває, то ми вважаємо, що треба працювати над усіма сферами, які можуть покращити життя нашим військовим, навіть якщо це така от невеличка частина людей. І, власне, приклади подібних сухпайків вже є. Вони є в США, вони є в Великобританії, вони є в Ізраїлі, зокрема, тому що там величезна частка людей, які дотримують рослинного харчування. Там і польові кухні, звісно, готують рослинні продукти, але також сухпайки містять повністю веганські та вегетаріанські опції. От є пропозиція того, як це можна зробити в Україні. Звісно, ми почекаємо поки на відповідь президента. Можливо, у них там є вже якісь свої напрацювання. Ми точно знаємо, що є організації, які вже напрацьовували окремі сухпайки. Але є три варіанти того, як це робити. Перше, це, звісно, робити аналогові сухпайки до тих, які у нас вже є. Також є варіант замовляти у приватних якихось підприємців, які роблять подібні страви для туризму, наприклад, тому що їх легко адаптувати під військові умови. Ну і, звісно, можна замовляти в інших країнах. Це дещо дорожчий варіант, але він значно швидший, звісно, і це можна робити в великих кількостях і відразу. Тому так, наразі ми сподіваємося, що президент розгляне цю петицію, намагаємося працювати над тим, щоб люди розуміли, чому це важливо, щоб наші захисники все ж таки отримували їжу, яка їм потрібна і необхідна. Якщо тут серед людей є ті, хто бажають допомогти, особливо це до наших гостей не з України, то, звісно,
Найкращою підтримкою це буде підтримка у закінченні цієї війни, тому, зважаючи на те, що світ трошки втомлюється вже від ситуації, ми дуже просимо всіх продовжувати публікувати про війну в Україні в соціальних мережах, писати про вторгнення Росії в медіа, виходити на якісь протести і підтримувати організації, які допомагають нашим військовим захищатися. І ви також можете в своїх країнах питати у рослинних виробників, можливо, вони можуть надсилати в Україну безкоштовні або зі знижкою продукти для цих організацій, які займаються харчуванням військових, і можете допомагати фінансово цим організаціям або навіть продуктами фізичними, да, там фасолею з зерном, це завжди дуже, дуже допомагає, кашами всякими і так далі. Тут є посилання, куди можна донатити. Це перше посилання – це наша організація, дві посилання внизу – це організації, які зараз ведуть військових, тому будемо дуже вдячні. А з мене все. Дуже дякую за увагу. Якщо є якісь питання, буду рада на них відповісти.